Економічний розвиток, спільні проєкти, налагодження нових напрямків співробітництва та подальша співпраця. Вихід українських підприємців на міжнародний ринок – предмет розмови між представниками країн на українсько-словацькому бізнес-форумі в Ужгороді. Словаччина нам завжди допомагала, і сьогодні, якщо вчора потрібна була гуманітарна допомога, сьогодні допомога потрібна в розвитку економіки. Велика кількість релокованих підприємств сьогодні на Закарпатті, їх треба підтримати, в тому числі і відкрити їм ринки збуту на території Євросоюзу. Обговорили ряд важливих питань, зокрема інвестиції та допомогу для розвитку України, потенціал інвестицій України в Словаччину та інші актуальні питання для обох країн. Внаслідок плідної співпраці розвиватимуть відносини між представниками різних сфер бізнесу країн-сусідок. Діалог між фірмами а підтримка, щоб була кооперація і в транскордонних інфраструктурних проєктах. Для Словаччини дуже важко, щоб українська сторона наконець-то ми домовились о переході Ужгород-Вишньонімецьке як ключовий пункт, оскільки словацька сторона зробила реконструкцію цього пункту, він в планах не тільки Словаччини, тільки Словаччини, але і Європейського Союзу. Українсько-словацький форум дасть чималий поштовх для зміцнення відносин між двома країнами. Вопреки обстановці, в якій знаходимося, люди із Словакії прийшли, їх інтересує Україна, і мені радує, що український бізнес теж інтересується Словакією. Надіюсь, що тут на мероприятті, а може і після нього, будут наведены, или, так сказать, подготовлены новые проекты, как в экономике, так, может быть, еще и в культуре. Короче, увидим. Надеюсь на хорошее. У важкі для нашої країни часи Словаччина не залишається осторонь і надає підтримку та допомогу з перших днів війни. Дуже важко то, що потрібно, і як ситуація складна, розвивати бізнес, економіку. І це є подія, яка йде на розвиток прикордонного співробітництва, регіонального розвитку. Ми бачимо, що до Словаччини прийшло більше 60 компаній, які реєструються тут у реєстраційному центрі з українського боку, більше 60 компаній. Це підприємці зі столиці України та інших куточків, зокрема тих, хто найбільше страждає через бойові дії. Із Кривограду, із Кривого Роду, тобто підприємці, які прийшли шукати контакти, нові контакти, співробітництва і розвивати тісну співпрацю в рамках бізнесу, в рамках економічного розвитку між Словаччиною та Україною. А це дуже важко для того, що як не буде економіка робити, розвиватися, розкручуватися, то не буде далі грошей підтримати людей, які, на жаль, з того східної України уходять, тому що там приходять складної воєнної операції російського агресора. Захід організувала торгівельна палата України спільно зі Словацьким агентством інвестицій та розвитку торгівлі. Бізнес-форум приурочений проведенню засідання українсько-словацької міжурядової комісії та візиту словацької делегації в Україну.